Доброго мирного дня вам. Нова міфічна накака. Знову нова риба. Абсолютно нецікаві події. В абсолютно нецікавій грі на даний момент. Продовжується. Нова риба, абсолютний донат. Одинадцятий пакет. Деякі гравці постійно задають одне й те ж саме питання. Є нові приманки, немає нові приманки. Постійно вам кажу, в 11-му пакеті буде тільки одна нова легендарна. Все, більше там нічого не буде. А ви постійно задаєте одне те ж саме питання. Так само постійно задаєте питання деякі. Коли нова локація? Ось. Завжди написано термін, коли ще буде продовжуватися стара нова локація. Ось термін написаний. Інколи цей термін збивається. Один раз таке було. Але майже завжди той термін гра показує правильно. Раніше якось навпаки хотіли нової локації, щоб не було, а зараз постійно питаєте, коли нова локація. Не розумію вас. Тут навпаки, нехай стара локація подовше продовжувалася. Вона в нас прокачана. Більш-менш можемо щось тут зловити. Нова це ж абсолютний жах буде. Щось новеньке вигадали. Якісь робокопи. Якийсь зарослий ключ. Знову до 100 біса різних монет. Монета світанку, місячний ключ, сонячний ключ, місячна монета. То жесть. Безкоштовно нам дають аж 10 монет. Нова міфічна десь є. Не дають нам міфічну. В перших пакетах не бачу нової міфічної. Перше випробування. Знову якась гедота. Що міфічно дають по одній штуці. Що звичайні дають по одній штуці. Якийсь шут зображений на медальки. Прокачати дерево.
Ми цей раз не дістали міфічну ліцензію. Дуже шкода, якось дивно. Минулий раз перевиконали план, цей раз недовиконали. Чому воно в нас так вийшло? Незрозуміло. Дивлюся, гра почала дуже сильно різати посилювачі. Як посилювачі різати, так і все остальне різати. Тому моя рекомендація гравцям, хто не дуже грає, хто не дуже розбирається, як грати, грайте в подіях мінімум. Беріть 2, 3, 4, 5 коробок, які вам даються більш-менш легко, і далі не тяніться. Тоді у вас в грі буде баланс між тим, що ви маєте, між тим, що втрачаєте, і те, що вам буде падати. Чомусь поєдинок не грається. Беріть в подіях мінімум. Тоді ви зможете більш-менш якось триматися на плаву в цій грі. Гра постійно вимагає зливати посилювачі, наживки. Якщо будете ганятися за цим, нічого не будете мати. Тому краще, на мій погляд, грати в середньому темпі, більш-менш чогось досягати. Тоді у вас не буде дуже великого розчарування. Нова приманка, траїра якась, 9 зірок. Непогано 9 зірок. Стосовно розповідай в чаті, пиши різні корисні речі. Вже казав неодноразово, на протязі всієї гри, на протязі всього клану постійно там щось казав, розповідав. Але постійно ці слова летіли в пустоту. Кому потрібно було, це слухав, кому не потрібно, взагалі не читав. Тому якось припинив таку діяльність. Всі корисні речі летять в повітря. Тому давайте так, якщо є питання, питання задавайте. Є питання, є відповідь. Що знаю, то буду і вам казати. А так все підряд, це самі повинні зрозуміти, марна справа абсолютно. Так само, як і зараз. Нагороди абсолютно ніякі в події. Які вибирати завдання, якщо нам не дають навіть нову приманку. А завдання потрібно відкривати, так як нам потрібно далі йти. Це якийсь жах. Це, так розумію, головні нагороди в події. На перший погляд зрізали і ці нагороди головні. Що брати?
то дуже багато. Виклик. 8 місце я візьму. Буду обирати, мабуть, жетони. Хоча жетони в мене є, але жетони це так сама краща нагорода. Риба дня. Не зробили нам сьогодні ні бінго додатково, нічого. Автомат також немає додаткової. Насипали нам трохи преміум автомат. Які там завдання? Поєдинки є, немає? Немає поєдинків. 2 виклика потрібно взяти. Битви. Добре, нема хоча б серії. Але перша буде взяти нереально, там вже топ-гравці будуть по повній програмі. Минула нова рідкісна. У мене навіть вудка на неї є. Також дякую, хто пише в коментарях, бажає хороше. Я також вам взаємно. Ті, хто бажає мені хорошого, бажаю і вам хорошого. І вашим сім'ям. Нехай буде у вас все нормально. «58». Перша приманка. 68. 10 зірок. 72. Цікавий гравець. Зрозуміло, звідки в тебе такі показники. Недавня подія. Якщо взяв тоді таке місце, зрозуміло, звідки в тебе і зараз такі показники. Не помітив відразу, там вибір був. Натиснув автоматом забрати. Шкода. Могло бути щось корисне. Reality.
ключі нам якісь дають. Потрібно відкривати все підряд, так як прохід не відкриється далі. Прохід не відкрився ще? Ні, ще не відкрився. На 11 зірок то дуже багато. Дуже багато. Заліз на такі високі трофеї, а я навпаки зліз на такі відносно малі трофеї. Зливав трофеї і трохи злив більше, ніж потрібно. Вчорашньої події в рейтинг 100 втрапив, судячи по нагородам, по золотим пакетам на вибір. І так було видно вчорашньої події, особливо не дуже хороші показники були взагалі у гравців в цій події. Видно, не було вже загадкових приманок у гравців. Всі злили до цього якось. Не дадуть прокачати навіть на 3-й рівень міфічну. Риба дня буде в нас сьогодні? Не звернув увагу.
Вчора мені написали в коментарях, одна людина написала. Так цікаво звернувся якось. Ти мені написав, а у вас в клані є якісь неординарні гравці. Там переклад по-іншому був, але на англійській мові неординарні. Трохи не зрозумів твого запитання, що ти мав на увазі. Що значить неординарні гравці? Дякую тобі також. Суперник, мабуть, не знає, як шукати приманку, коли немає ще самої приманки. З одного боку хочеться відповісти, та в нас всі неординарні особистості. На кого не тикни пальцем. Про любого можна розповісти цікаві справи. Цікаві речі. Та й для чого розповідати? Кожен сам за себе постійно щось показує. В тому числі і я. Інколи як вимочу щось. Хоч стій, хоч падай. Що це у нас? Незвичайне. Перше випробування якесь. А в нас, між іншим, боси є. Я і забувся за них. А потрібно було їх відкривати відразу, цих босів. Мені з цими босами не дуже щастить, хоча тут пощастило. Це в нас звичайне, це в нас рідкісне, це в нас... Давайте ще раз. І ще раз пощастило. Завжди кажу, з вами потрібно грати, з вами щастить. Доброго, мирного дня ще раз усім. Зайти в суперництво. Відносно мої рівні немає 300-400 рівнів. Якась наша відносно нова приманка. Здивували нас власники гри вчора з подією. Не поставили нам спеціальну, як вони завжди ставлять, а поставили якусь гедотні старі приманки. Ще й підряд дві загадкові вчора, і перед цим також були загадкові приманки у нас. Десь там завдання. А де там у нас завдання? Відкрився прохід. Знову дають нам нововведення якесь. Дріб'язок різний. Одна зіркова вудка, то жесть. Так, ну що, давайте якось пробувати
Перше місце. «60». Дуже багато. 54. Десять монеток навіть дали. 65. Оце я стрибнув на другому рівні приманки. 11 зірок. З додаткової події, з основної події. Як було б непогано, якщо б дали дістати до 3-го рівня. Можливо, дадуть. Можливо, дадуть. Хоча дуже багато потрібно. Лігово Траїри. На 11 зірок. Незвичайно потрібно ще. Друге випробування. Не. Це нам відкриваються додаткові завдання. Тоді повинно ще відкритися третє. Будьте уважні в завданнях, використати наживку профі 4 зірки міфічних. Можна сказати, непогано так придумали. Трохи нападає нам різних дрібниць. «11 зірок». Залітаю так швиденько. На чому мені чорних більше не дають? $48 500. От монстри мені сьогодні попались. Ще раз зайти в суперництво. Краще дочекатися 3-го рівня нової, а потім заходити в битви. Але якщо чекати, поки в самого буде 3-й рівень, в інших буде вже 5-й рівень. Також чекати така собі не дуже правильна позиція. Які тут монстри будуть? Гучі знову. Давно не зустрічав на 3-му місці гравця. Якось не дуже захотілося нік озвучувати. Якось воно так не дуже звучало б, якщо б я озвучив нікнейм. Не хочуть іти рекорди. 70.
Це третій рівень вже приманки, якщо 70. Третій рівень приманки. Або суперзаряд застосований. Важкувато буде битви закривати. Також цікавий гравець. Так, припиняю. Поки що такі справи.